Олег Ляшко, лідер радикальної партії в студії вместе со мной. Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю. Добрий вечір. Вітаю. Радий бачити вас усміхненим. Ми вас теж. Ви? Всією політичною силою, я сподіваюся, і всією Україною. Олег Ляшко, а ви підтримуєте рішення уряду про продовження карантину чи ні? Зрозуміло, що карантин вже хворобу не лікує. Карантин – це лише можливість зменшити швидкість її розповсюдження. Тому треба не карантин заради карантину, а використовувати час, який відведений на карантин, для того, щоб, по-перше, масове тестування. Бо насправді, я і у вас в студії говорив, у нас значно більше хворих людей. Пам'ятаєте, коли писали 200-300 людей хворих? Ну, це смішно. Такого бути не може. Насправді у нас десятки тисяч хворих людей. Якщо зараз не використовувати цей час для карантину, для того, щоб провести максимальне тестування, просто не досягнемо мети. Ми будемо весь час продовжувати цей карантин, поки гладкий схудне, худий здохне. Не з нашими можливостями відсутніми, економічними і з усім іншими, безкінечно продовжувати карантин. Тому що людям треба жити. Тому цей час максимально треба використати на тестування масове, щоб встановити всі, хто хворий, і контакти, щоб ізолювати. Друге, перепрофілювання лікарень. У нас абсолютно не готова медична система. Якщо, не дай Бог, 5 чи 6 тисяч людей в лікарні, чим їх лікувати? На всю країну 4 чи 3 тисячі апаратів вентиляції легень. І вже кілька місяців весь світ знає, що пандемія, але в Україні досі нічого не закупили. Ще з фінансуванням можуть виникнути проблеми, ми чули, да, про це міністр охорони здоров'я? Взагалі, цю другий етап медичної реформи, це повна дурня було її продовжувати і запускати з 1 квітня. Що це за медична реформа, коли в умовах карантину тисяча лікарень залишається без фінансування і десятки тисяч лікарів під загрозою звільнення. Кому така реформа треба? Тому припиняти все це треба. Більше того, скорочуються бригади швидких допомог. Наприклад, у Запоріжжі замість 150 бригад залишається 104. А хто буде до людей виїжджати? Хто надаватиме допомогу? Тому це припиняти треба. І не треба вигадувати велосипеда з медичною реформою. Воно ж, біда не приходить, коли її чекають. Вона приходить тоді, коли її не чекають. І це якраз тест, стрес для медичних систем різних країн, щоб побачити, як вони реагують. Ну, коли міністр здравоохранения говорить об угрозах второго етапу реформи, реформи Супрун, так прийнято її називати, тому що исполняющий обязанности главы Минздрава ее инициировал. Есть надежда, что все-таки в правительстве примут решение о том, чтобы, ну, как минимум, еще раз проанализировать вот этот этап реформы и его возможные последствия? Зараз треба не анализувати, а зараз треба діяти. Це перше, і друге, зупинити те, що робиться розвал. Спочатку зупинити розвали і сконцентрувати всі зусилля на те, щоб подолати цю пандемію. Навпаки, треба не скорочувати лікарів, а викликати з резервів всіх, кого можна. Тих, хто на пенсію пішов, тих, хто на заробітки поїхав. З біржі праці брати людей на низькокваліфіковані роботи у лікарняні установи. Щоб максимально було кому надавати допомогу. Тому що в нас 70 тисяч лікарів виїхали, медичних працівників за останні роки з України. Через мізерну заробітню плату. І ми зараз бачимо повідомлення, які дисонують із тим, що заявляє влада. Вони кажуть, що підняли зарплату, а медики повідомляють, що отримали аванс 1500 гривень на своїй карточці. Навіть менше, ніж повинні були получити. Як на ті 1500 гривень прожити? Тому треба час карантину. Карантин має бути розумний. Не добити економіку раз і максимально використати час карантину для того, щоб прийняти необхідні рішення, які дозволять потім надавати допомогу людям, які її потребують. О людях. Мені часто пишуть телезрителі, Тигран, ну вот в ряде европейских стран потихонечку там дали и малому бизнесу открыться, но ступенчато эти ослабления, они снижаются, да, ослабление мер безопасности имеют место быть, и карантинных мер. Почему в Украине это не происходит? Ну, тому що беруть сліпо, копіюють те, що робиться в Європі чи в Америці. Але ми не можемо, на превеликий жаль. Хотілося б, щоб ми могли себе порівняти, як з Європою, з Америкою. В Америці є станок. Федеральна резервна система включила станок, і вони надрукували більше 2 трильйонів доларів на підтримку власного бізнесу. На жаль, в Україні, коли включиться станок без підкріплення, це буде інфляція і зростання цін. І в нас немає тієї жирової прослойки фінансової, яка б давала можливість, як і в Німеччині, по 80% доплачувати до зарплати тим людям, які втратили роботу. Тому сьогодні ключове завдання влади – це максимальні податкові стимули –
для малого середнього бізнесу, який найбільш вразливий у цих ситуаціях, для експортно-орієнтованих галузей нашої економіки, зокрема гірничо-металургійний комплекс, сільськогосподарське виробництво і підтримка, кредитна підтримка для малого середнього бізнесу, щоб люди зберігали робочі місця, щоб платили зарплату, щоб хай працюють як завгодно, аби тільки щоб отримали гроші. Ну, про безробітницю, натомість, що ми цифри бачимо, поражають, чесно кажучи, 2 мільйони вернулось з заробітчан, і по словам прем'єр-міністра, ще 2 мільйони вследствие карантина і розпространення вірусу потеряли роботу. Тобто в совокупності це вже 3-4 мільйони українців без труда. Без реально, роботи. Я думаю, насправді до кінця року буде значно більше. Багато людей, наприклад, не стають на біржу праці з тих чи інших причин, але при цьому вони втратили роботу. Угу. Це так зване скрите безробіття. І це ключова проблема, яка сьогодні стоїть перед країною. Ви уявіть цю цифру. 5 мільйонів, 6 мільйонів безробітних людей. Тому коли 13 квітня приймав парламентом новий бюджет, фактично, де пишу 10% інфляція, падіння ВВП, там зростання безробіття. Це катастрофічні цифри, тому що за кожну цієї цифри це долі мільйонів людей, які не знають, як їм жити, як їм заробляти, як їм прогодувати свою сім'ю. І сьогодні завдання влади – дати відповіді на ці питання, щоб людей перед очима не туман був, а визначеність, якою дорогою йдемо і що робимо. Ну, от стратегія, яку прем'єр презентував в 5 етапів, 5-ступінчата така, да, позиція насчет виходу із кризису, вона як успокоїла, ну, вас, серед прочого, удовлетворила запрос на ясність, на понимание? Ні, мені важливо не слова, а справи. Я хочу бачити справи. Деякі рішення уряду, які вони приймають, наприклад, ми підтримуємо, зокрема, щодо припинення імпорту російської і білоруської електроенергії, введення підвищених мит на російське вугілля. Це треба давно було зробити. Але, наприклад, сьогодні уряд приймає рішення і продовжує на 3 місяці, щоб люди мали можливість не платити комуналку. Ну, це чисто популістське рішення, яке розраховано непонятно на кого. Ну, хорошо, ти не платиш комуналку. А чим завтра комунальщикам заплатять зарплату? А чим енергетикам заплатять зарплату? Ти не платиш за комуналку, тобі завтра воду виключать, світло виключать, все виключать. Я розумію, що якби уряд давав можливість людям не платити за комуналку і компенсував житлово-комунальному господарству ті втрати, у нас сьогодні криза неплатежів в енергетиці, в комунальному господарстві. І уряд хоче, влада хоче показатися хорошою, як вони за всіх дбають. Їхнє це намагання показатися хорошим приведе до чого? До того, що люди залишаться без світла, без води, без тепла і без усього на світі. От і все. Благими наміреннями усла не дорога в ад. Не можна приймати таких ідіотських рішень, які фактично знищують житлово-комунальне господарство. В енергетиці 45% криза неплатежів. Тобто половина людей, які користуються, не платять. В комунальному господарстві за останній місяць удвічі зросла заборгованість. Що треба робити? Не продовжувати на 3 місяці можливість не платити за комуналку, а дати прямі дотації, субсидії тим, хто не може заплатити за комуналку. Щоб вони ці гроші заплатили у житлово-комунальне господарство, заплатили енергетикам, тому що безплатно нічого не буває. Ну, і об этом ми повинні були б бути тоді змінення в бюджет, щоб все це предусмотреть. Тому що ми слышим там от премьера, от членов Кабмина, чтобы мы там про малые кредиты для бизнеса, чтобы помочь. А механизмы где? Вот если посмотреть проект бюджета, да, и проект изменений, там пока нет ответа на этот вопрос. Там дефицит в 300 миллиардов. И непонятно, откуда будут браться деньги на эту поддержку. 300 миллиардов, давайте, чтобы люди зрозуміли, что такое дефицит. Это новые борги. І для цього не треба було парламенту збиратися 2 тижні думати, щоб 300 мільярдів набрати нових боргів. Тобто замість того, щоб підтримувати свою економіку і зробити все, щоб люди, підприємства мали можливість платити податки, набирають нові борги. Це взагалі вперше в історії України така величезна маса боргів набирається, бо не їм їх вертати буде. Тому вони набирають борги, а і досі їх поділити не можуть. Уже закон про бюджет прийняли, він уже оприлюднений. Де гроші? Чому ці гроші досі не отримують медики? Чому ці гроші не отримують бізнес малий, середній? Де ті доступні кредити, які обіцяні? Тобто вони дуже-дуже запізнюються із прийняттям важливих рішень. Ці рішення треба позавчора було приймати, а вони ще досі сьогодні не прийняті. Ну, денег ждем от МВФ вследствие принятия банковского закона, да, который сейчас рассматривается в профильном финансовом комитете. Но, судя по всему, даже в оптимистическом варианте развития событий, к маю, только к концу мая,
мы можем получить 1 или 2 миллиарда в рамках новой программы, если ее заключим. Она нас убережет от трагических последствий для экономики, для социальной сферы? То есть поможет, если проще говорить, поможет транш от МВФ? Співпраця з Міжнародним валютним фондом, зрозуміло, що важлива. Але це надзвичайно погано для країни, що виявляється, ти не можеш вижити без кредитів Міжнародного валютного фонду. Це показує, що країна не самодостатня. Що величезна європейська країна, 45-мільйонна нація, маючи величезні можливості для внутрішнього ринку, для власного економічного розвитку, виявляється, не може сама ходити. Надо двоє костелів, надо під руки вести цю нещасну країну і весь час підживлювати кредитами Міжнародного валютного фонду. Я вважаю, що це приниження для нашої країни. І це вирок тій економічній політиці не лише нинішньої влади, а й попередніх влад. Вони всі довели країну до того, що ми не можемо прожити без кредитів Міжнародного валютного фонду. Чому? Тому що вбивали, ногами добивали власне виробництво. Унікальна країна, яка виганяла своїх людей за кордон в пошуках кращої долі, в пошуках роботи. А вони там знаходили коронавіруси. Будь-яка країна бореться за свій ринок, за свої робочі місця, за своїх людей. Одна тільки наша країна всіх виганяла, а тепер кажемо, нам треба землю продати, нам треба той закон прийняти, бо ми без кредитів МВФ не проживемо. Чому б не прийняти ті закони, які б дали можливості для розвитку власного виробництва, для того, щоб наші люди мали роботу і зарплату в Україні, щоб платили податки до бюджетів, і тоді не треба кредитів ніяких буде. Тобто в результаті неправильної економічної політики, ми сьогодні приречені, як наркомани, сидіти на голки Міжнародного валютного фонду і весь час щось віддавати взамін. Колись Міклухо Маклай, мій великий земляк з Чернігівщини, у Папуасі в золото вимінював на дзеркальце. Сьогодні в нас взамін кредитів землю забирають. Найбільше наше багатство – земля. Кредит проїли, ніхто не згадає, де він був чи не був. А земля, якщо втратиш, її більше ніколи не буде. Подивіться заяву керівника організації, світової організації по продовольству при Організації Об'єднаних Націй, що світ стоїть на порозі біблійського голода. Всі борються за свої ресурси, за воду, за землю, за продовольство. Ми унікальна країна, яка маємо Богом дану землю, замість того, щоб навпаки інвестувати і більше виробляти продовольство, і годувати себе, забезпечити повністю продовольством, і на експорт його продавати. Ми замість цього продаємо землю. Там существенно змінили ряд положень, касаючихся условий відкриття ринку. Це не має ніякого значення. Об'єму землі в одні руки, там, до 100 гектарів. Це не має жодного значення. Земля не повинна бути товаром. Крапка. Не товаром повинна бути продукція, яка вирощена на цій землі і перероблена в українському селі. Оце має бути товар, а не земля. Очень важно, людьми Олег Валерійович... торгують, землею торгують, національними інтересами торгують. А торгувати треба продукцією, а не людьми і не землею. Ну, люди сьогодні не торгують, ті, хто були в системі риночної задействовані в країні, тому що карантин, да, і економіка стоїть. І на ринках не торгують, да, і так далі. І це проблема. І багато хто сьогодні в селах каже, не знаємо, що з молоком робити, що з продукцією. Це величезна проблема, тому що корову на карантин не поставиш. Ну, да. Корову треба двічі на день доїти. І молоко, якщо ти його не продаси, воно пропаде. Бо тут у більшості селян немає можливості зберігати молоко. Що можемо підказати правительству? Які дії підприймати? Тому що обіцяв прем'єр 500 тисяч робочих місць в маї створити. Ну, сподіваємося, що це случиться, да? Ну, це така серйозна ціль, амбіціозна задача. Но обеспечить роботою 4-5 мільйонів людей. Що це має бути? Тим селянам, які втратили сьогодні доходи через те, що закриті базари, і вони не можуть продати свою продукцію, їх треба оформити як безробітні, поставити на біржу праці і платити державну допомогу по безробіттю. Оце вихід із ситуації. Тому що люди у селі, вони самозайняті. І у них були доходи, сьогодні цих доходів немає. Їх треба платити їм державну допомогу по безробіттю, щоб частково компенсувати ті втрати, які вони зазнали внаслідок того, що не можуть продати свою продукцію. Щодо нових робочих місць. Я дуже хотів би, щоб плани нового прем'єра здійснилися, ті, про що він говорить. Угу. Щоб 500 тисяч українців, хоча б 500 тисяч українців, отримали роботу. Але поки що, на жаль, треба дуже великий бінокль знайти, і то навряд чи він допоможе знайти хоч одне нове робоче місце, яке створене в Україні. Зате ми бачимо минулого року 350 тисяч знищених робочих місць і 350 тисяч українців залишились без роботи. У результаті некомпетентної і непрофесійних дій влади і колишнього уряду Гончарука. Тому, коли вони нам розказують, що в усьому винувата коронакриза, хай не брешуть.
У минулому році не було ніякої коронакризи. 350 тисяч українців втратили роботу, падіння промислового виробництва, добита економіка, добиті робочі місця і почали закупівлю російської електроенергії, внаслідок чого сьогодні добита енергетика в стані колапсу. Кстати, то наш... І криза тут не при чому. То це що... криза в пустих головах, куди навіть туман не приходить. То на що обратив увагу сьогодні, от прем'єр-міністр перечислив отраслі, да, економіки, які більше всього пострадали, а промисловості там не було сказано нічого. Хоча промисловість, ви праві, вона почала падати ще в середині і в кінці предыдущого року, третій, четвертий квартал. Об енергетиці нічого не було сказано. А там же скільки, якщо навіть в контексті робочих місць, скільки людей задействовано в производственном процессе, сколько предприятий закрываются, которые являются жизнеобеспечивающими для целых регионов. То есть... Я абсолютно упевнений, что премьер-министр знає ситуацию в енергетиці, тому що він сам вихідець із енергетики. Щодо того, що ці галузі не постраждали, безумовно постраждали. Тому що зовнішні ринки упали, вони не працюють. Наприклад, гірничо-металургійний комплекс на зовнішній ринок ми поставляли 47% продукції у Європу. Із них 30% в Італію. Сьогодні італійський і європейський ринок лежить. Наслідок цього зрозуміло, що нам немає куди поставляти цю продукцію. Тому це відповідь на питання, що робити. Відновлювати внутрішній ринок. 3 роки тому не було ніякого коронавірусу. Ми з нашою командою запропонували закон «Купуй українське, плати українцям». За прикладом американського закону, який діє з 1932 року. Трамп надав 2 трильйони доларів підтримки власному бізнесу. Але за однією умовою. Усі закупівлі в Америці відбуваються і купують тільки українські товари. Чому ми повинні купувати чеську сталь, а не українську сталь, яка виготовлена в Запоріжжі, в Маріуполі чи у Кам'янському? Це робочі місця наших людей, це зарплати, це доходи до місцевих бюджетів і до державного бюджету. І гроші тому в реальному треба... секторі економіки. Абсолютно правильно. По року мінімум 400 мільярдів гривень освоюється на державних закупівлях за рахунок державного бюджету. Чому ці кошти повинні йти на нашим конкурентам за кордоном, а не в Україну, на створення робочих місць для українців. Тому ми вважаємо, що сьогодні цей закон як ніколи актуальний, щоб продукцію і металургії, і енергетики, і сільськогосподарської, і будь-які державні закупівлі відбувались виключно, коли ці товари виготовлені в Україні. В ситуації, коли закрита границя. Безумовно. Коли це імпортозаміщення, воно повинно мати місце. Щоб за державні кошти купувалися товари, які мінімум на 50% виготовлені в Україні. Це імпортозаміщення, це локалізація нашого виробництва і це стимули для відновлення і створення нових робочих місць. Як це не парадоксально звучить, але при підтримці національного виробника ми можемо навіть у цих умовах створювати нові робочі місця. Тому що у нас величезний внутрішній ринок і величезні потреби, об'єми, які сьогодні покривалися до сьогоднішнього дня за рахунок імпорту, а сьогодні, коли зовнішні ринки фактично стоять, ми повинні наситить внутрішній ринок своєю продукцією. Треба на марші перебудовуватися і використовувати кризу для того, щоб відновити внутрішнє виробництво і внутрішній попит. Чому дуже важливо людям дати гроші? Підтримка по догляду за дітьми збільшити. Підтримка кредитна для малого середнього бізнесу. Підтримка по догляду за безробіттям. Щоб була купівельна спроможність. Ніякі штрафи, там то, що відстрочують на місяць, на два, не допоможуть малому і середньому бізнесу, коли не буде людей з грошима, які підуть і куплять цей товар. Олег Ильич, ну, конечно, Олег Ляшко, оппозиционный политик, каже, что людям треба дати гроші, и тут дати гроші, и бизнесу дати гроші, и пенсии, и дотации, а де ж ці гроші брать? Вот, ну, если уже дефицит серьезный, и уже мы ждем транши, чтобы даже этот дефицит покрыть бюджета, де гроші на ці всі... хотілки, якщо хочете, але такі соціальні, необхідні сьогодні, дуже суттєві. Насправді це не хотілки. Для кожного українця. А це вкрай необхідні заходи, які дадуть можливість врятувати українську економіку. Повинні бути масштабні вливання в інфраструктурні проекти. Раз. Де брати гроші? Національний банк ось недавно перерахував, кілька тижнів тому, 47 мільярдів, здається, заробітку, який вони за минулий рік заробили до державного бюджету. 47 мільярдів гривень Національний банк заробив і перерахував до державного бюджету. Де гроші? Ось вам, як мінімум, 47 мільярдів, які повинні піти на доступні кредити для малого і середнього бізнесу. Це велика сума, це не мала, яка дасть можливість бізнесу і кредитуватися, і продовжувати працювати, і платити людям зарплату. Далі, ви питаєте, де взяти
взяти гроші на сплату комуналки. Ми від Стокгольмського арбітражу від Росії отримали 3 мільярди доларів по Стокгольмському арбітражу. 1 мільярд доларів уже продав Нафтогаз, 2 мільярди залишилося. Чому це кошти, передплачені українцями за дорогий російський газ? Чому ці кошти уряд не спрямує на оплату за комуналку і за електрику, щоб не було боргів по комуналці і по електриці? Щоб не обіцяти людям, що ви 3 місяці не платите за комуналку, і люди беруть і не платять, і ввалять житлово-комунальне господарство. Візьміть гроші і заплатіть за ту комуналку, за тих нужденних, які втратили роботу і втратили дохід. От де брати гроші. Підтримувати бізнес, який буде генерувати податки і платити до бюджету. Ну, насчет коммунальных тарифов и оплаты, конечно, очевидно, и наши зрители понимают, что в условиях карантина, когда нет зарплаты, нет доходов, трудно платить вот эти, да, большие платежи, да, коммунальные. Но, с другой стороны, вы правы в чем? Что если мы все перестанем платить, через месяц, через два, нам і не за що буде платити, навіть якщо потім будуть гроші, тому що все становиться. Тому уряд повинен вирішити цю проблему, надати адресну допомогу грошову тим громадянам, в яких немає грошей, заплатити за комуналку. Про уряд. Сьогодні з'явилася новина про те, що він може бути посилений найближчим часом реформатором, ну тобто як, Михайлом Саакашвілі, який очолить новостворене відомство, стане віце-прем'єром з питань реформ. Как перспективы такие оцениваете вы, Олег Валерьевич? И какие последствия будут такого кадрового решения? То есть это поможет сегодня сдвинуть с мертвой точки те процессы, которые прежде не были запущены? Я вважаю, что это очень интересное решение. Саакашвили очень интересный политик. Угу. И у него величезный опыт. 2 термины, майже 10 лет президентом Грузии. И треба сказать, что при всей контроверсийности, але в Грузии реформы он провел. І тому я думаю, що да, це було б серйозне підсилення. І головне, щоб він йому дали зробити. Тому що він багато чого може пропонувати. Інше питання, чи захочу це, надо ж підтримку цим ініціативам і в парламенті мати, і закони проводити. Ну, інтересно, у вас по-разному складувалися отношення з Міхалом Саакашвілі? Дивіться. За время його перебування. Так, це правда. Коли він проривав державний кордон, я категорично проти цього. Тому що я вважаю, що державний кордон проривати не можна. Але водночас, якщо він принесе користь країні, будь-яка людина, яка сьогодні може принести користь країні, це мій союзник. Тому що ми всі в одній лодці, ми сьогодні переживаємо надзвичайно складний час. І тут питання про виживання нації. Якщо є Саакашвілі, Саакварелідзе, кого завгодно, візьміть. Якщо вони можуть принести користь країні, треба брати, призначати і не боятися. Коли мені розказують, якісь там конфлікти, щось там, що буде в майбутньому, я не знаю. Один Господь Бог знає, що в майбутньому. Давайте доживемо до майбутнього. І в майбутньому будемо вирішувати проблеми, які будуть в майбутньому. А сьогодні ключова проблема – це, щоб Україна вистояла, подолала пандемію і подолала економічну кризу. І будь-яка людина, яка готова зробити свій внесок у подолання цих криз, щоб українцям жилося добре. Ось моя рука їм. І я вважаю, що це дуже правильне рішення. І взагалі Зеленський повинен не оточувати себе 95-м кварталом, да? Своїми друзями, родичами родичів і так далі. А підтягувати, не бояться підтягувати сильно людей. Звідки б вони не були, яке б у них не було попереднє життя. Тому що сьогодні від цього залежить успіх країни. Ну, что сегодня в социальных сетях наиболее популярных тезисов было два. Часть, ну, там, условно говоря, поддерживала это решение, что, значит, вот за динамикой, за напором Саакашвили, ну, сегодня вот этот импульс может дать он, да, правительство. А кто-то говорил, ну, вот Порошенко уже приглашал Саакашвили, чем он закончил, потом лишали гражданства. И Зеленский теперь потом лишит гражданства Саакашвили. История цикличная. Секунду, чем закончили? Так Порошенко спочатку запросив. А потім, коли... А потім вигнав. Вигнав, тому що Міхо пропонував те, що Порошенку не подобалось. Корупційні схеми ламати і так далі. Потім взяв і вигнав. Тому... Причому не дуже красивим способом, м'яко говоря. Я вважаю, що будь-яка... В нас немає виходу. Ми повинні зараз радикально все міняти. Ми не можемо проводити ту політику, яку проводили останні 30 років, яка продовжується при нинішній владі. Це політика в нікуди. Ця політика привела до того, що ми не можемо без кредиту Міжнародного валютного фонду прожити. Ця політика привела до того, що мільйони людей шукають, куди поїхати, Бог знає куди, тільки не в Україні, бо вони не бачать тут майбутнього. Тому варіантів немає. Все міняти.
И гирше уже не будет. А вы бы пошли в правительство, если бы сегодня предложили, Олег Валерьевич, вам какую-то отрасль или какое-то направление, или Кабмин в целом возглавить? Я почему спрашиваю? Потому что вот и насчет точек зрения. Еще имела место быть позиция о том, что, ну, даже если Саакашвили захочет, там настолько сложное положение дел, и разные люди, и молодежь, и некомпетентные специалисты есть, что он там ничего не сможет сделать один, что нужна команда, что вот нужно как-то вот, чтобы это все-таки это коллективный орган, да, правительство. Это командная игра, как футбол. Игра командная. Радикальная партія сьогодні в опозиції до нинішньої влади і в опозиції до президента Зеленського. Але ми не в опозиції до України. Тому всі наші знання, досвіди і пропозиції ми даємо, що треба робити. Ми публічно даємо ці пропозиції, що треба робити, щоб допомогти людям. Соціальний захист тих людей, які втратили роботу, підтримка малого середнього бізнесу, національні інтереси України. Але йти в уряд сьогодні, не маючи підтримки в парламенті, я не бачу в цьому доцільності. Я виграю наступні парламентські вибори. І тоді, чи прем'єр-міністром стану, чи ким там господі, люди визначать. А коли вони відбудуться, Олег Валерійович, на восени? Я думаю, що вони будуть дострокові. Тому що оце зелене болото, яке там сьогодні є, ну це ж подивіться, ну це соромно на це дивитися. Вони, де їхній турборежим, коли треба приймати рішення для країни? Чому вони... Зараз точно не турбо. Звичайно, коли треба було захоплювати владу, тоді в них було нічого турборежим. Нічого не відбувається, ледь не заблокована робота парламенту. Коли сьогодні треба рятувати країну, де вони? Чому вони отримують зарплату і не працюють? Тому я вважаю, що вони несуть повну відповідальність за всі ці провали, які відбули за останній рік, і безумовно мають бути дострокові парламентські вибори. Про провали. Накануні сповнилось 5 років. Момента создания НАБУ в Украине, эффективность этого ведомства под вопросом, скажем так, да, по-разному можно относиться к деятельности НАБУ. И вот сегодня ряд депутатов, в том числе руководство монобольшинства, заявили о том, что не исключено, что в пятницу будет рассмотрение одного из законопроектов, который лишит должности в случае его поддержания директора НАБУ Артема Сытника. Есть в этом необходимость сегодня менять главу НАБУ и перезагрузить тем самым, возможно, деятельность Национального антикоррупционного бюро? Із жовтня минулого року Україна купує російську електрику. Ми заплатили за це кілька мільярдів гривень. Сотні тисяч українців втратили роботу. Це корупція чи ні? Я вважаю, що це не просто корупція, це мегакорупція. І ініціатори цієї ідеї – Андрій Герус, колишній міністр енергетики Оржель, голова НКРЕКП Тарасюк, колишній прем'єр Гончарук – вони повинні не по курортах чалитися, а в тюрмі на Лук'яновці. Де НАБУ? Де інші правоохоронні органи? Ми написали туди заяви. Вони відмовлялись їх навіть реєструвати. Нам довелося йти до Вищого антикорупційного суду, щоб змусити їх зареєструвати заяву про злочин і відкрити слідство. Але ніякі слідчих дій впродовж кількох місяців не проводяться. І це тільки один факт, коли ми маємо мегамасштабну корупцію, більше того, я вважаю, що це змова проти України. Тому що коли знищується енергетика, коли люди залишаються без роботи, коли ми потрапляємо в повну залежність від Росії, коли банкрутується вітчизняна енергетика, щоб олігархи задарма її скупили, чому ніхто не бачить, що це злочин? У цього злочина є конкретні прізвища, ці люди відомі. І обов'язково прийде час, коли вони будуть в судах. І не тільки в українських, а й в міжнародних. І кожен буде здавати, де планували цей злочин, як ролі розписували, і хто за це брав на себе відповідальність. І тому, коли НАБУ і інші правоохоронні органи не бачать у цьому складу злочину, в мене зустрічне питання, а на що не треба такі сліпі? І для чого нам в Україні стільки так званих антикорупційних органів? Бачили цю новість про те, що за перший квартал діючого року по рішенням судів, які стосуються корупційних преступлень, в бюджет було возвращено почти 14 тисяч гривен. Да. Я бачив цю новину. 500 доларів. Ну, от, достіження серйозне. Так от, да? Нехай із цих 14 тисяч гривень, які вернули з корупціонерів, нехай їм платять зарплати, нехай їм премії платять і утримуються антикорупційні органи. Можливо, тоді в них буде стимул працювати краще. Насправді, там, за моїми даними, 1,5 мільярда гривень судових рішень по різних цих антикорупційних справах. Інше питання, що судові рішення не виконуються. Вони із 1,5 мільярда гривень до бюджету сягнено 15 тисяч гривень, а все інше ні. Тому що в країні немає судової системи, немає закону. Якщо не виконуються судові рішення, це означає, що це не правова держава.
Насчет правового государства и перспектив действующего украинского государства далее поговорим в контексте очень важной даты, которая вчера имела место быть, года с момента победы президента Зеленского во втором туре президентских выборов. Сегодня офис главы государства презентовал фильм с таким названием «Год президентства Владимира Зеленского», посвященный именно 12 месяцам правления Владимира Александровича. В частности, в кино идет речь о борьбе с коронавирусной инфекцией, о медицинской реформе, о кадровых решениях, ситуации на Донбассе, о транзите газа, сотрудничестве Украины с МВФ и многом-многом другом. Давайте вот сейчас фрагмент из этого фильма, посвященного году президентства Зеленского, посмотрим вместе. У нас немає недоторканих, так? Немає. І це стосується і уряду. І після цих слів знов хтось з українців скаже, уряд – це уряд. У нас урядом командує прем'єр-міністр. Але я впевнений, що президент повинен за цим слідкувати. Якщо якийсь з міністрів завалив роботу, не може виконувати свої обов'язки, я як президент буду впливати, буду робити все, щоб того чи іншого міністра ми міняли на іншого. Ну вот фрагмент это был про работу Кабинета министров Украины. Я вот выписал вместе с редакцией, с коллегами все ключевые заявления, которые на наш взгляд ключевые, которые озвучил глава государства. Там много интересного и важного было сказано. Но прежде всего, Олег Валерьевич, рік президентства Зеленського, що скажете? Я цей рік, Зеленський був моїм конкурентом на президентських виборах. На жаль, на цих виборах я не виграв. Так от як голосували, так і живемо. Я цей минулий рік оцінюю в першу чергу по економічних результатах. Мільйони українців без роботи, тисячі закритих підприємств і добита в переддефолтному стані економіка. От і оцінка цього року президентства. Я вважаю, що це втрачений рік. Нічого собі. Давайте подивимося. Критичні такі. Я говорю про що? Про те, що і сам Володимир Зеленський напередодні в одному з телевізійних ефірів в програмі Савіка Шустера сказав, що рівень підтримки до нього 55-56%. Тобто десь половина країни плюс-мінус. Є різні дослідження, та все ж. Вони все-таки позитивно скоріше, ніж негативно оцінюють діяльність президента. Я не критичний, я справедливий і об'єктивний. Щодо підтримки. Це супер, коли у президента є підтримка. Це означає, що президент має можливості проводити реформи. Угу. Так от важливо цю підтримку не розтринькати. А сьогодні саме це і відбувається. Коли у тебе немає підтримки, ти не здатен провести жодну реформу. Коли в тебе є підтримка народу, це означає, що ти можеш змінити країну. Кожен українець бачить, чи змінилась вона за останній рік. Якщо змінилася, то точно не в кращу сторону. Люди, які мали рік тому роботу, сьогодні вони її не мають. От для мене це головне. Втрата роботи, коли робоча людина не має можливості годувати свою сім'ю, своїх дітей, про який позитив ми можемо говорити? Сотні тисяч людей залишились без роботи, і сьогодні мільйони цих людей, у яких перед очима туман і немає перспективи. І винуватий не коронавірус, некомпетентність влади. Угу. Некомпетентність і непрофесіоналізм влади. Згадайте прем'єр-міністра Льоху Самоката, який у той час, коли коронавірус крокує по планеті, з України масово вивозять засоби захисту. І сьогодні найбільше хворих – це українських лікарів, які до сьогодні не отримали нічого для того, щоб захистити своє життя, рятуючи життя інших. Згадайте колишнього міністра економіки, як його там? Мілованова? Молюска чи Молюск. Економіка Мілованов. Да, який розказував, що коронавірус ніяким чином не вплине на українську економіку. І що це нас не стосується. Отакі некомпетентні люди керували і продовжують керувати країною. А страждає від цього кожна людина в Україні. Угу. Тому президент і розпустив тут кабінет міністрів, із-за низької ефективності. І, кстати, в цьому фільмі ми послухали фрагмент, сказав, що буде ще міняти при необхідності руководителя тих чи інших відомств, або в цілому правительства, поки не сформірован буде ідеальний кабінет, де кожен буде на своєму місці, любой компетентний чоловік буде, скажімо, кожному своє. Ідеального нічого немає. І не буде, тим більше Кабінету міністрів. Угу. Але зрозуміло, що міняти міністрів треба, тільки це не повинно перетворюватися в хаос. Коли людину призначають, через два тижні звільняють. Скажіть, що він за два тижні може встигнути зробити? Він навіть заміни встиг призначити.
Тобто хаос у державному управлінні – це дискредитація взагалі держави. І це дискредитація державного управління. Сьогодні в країні немає влади по великому рахунку. Мер в якомусь місці заявляє, що не буду закривати базари. Є рішення уряду, є всі необхідні постанови. Ні, я не буду цього робити. Во многих городах, ми в прошлую п'ятницю проводили марафон, общались з мерами ключових городів, більшості городів українських. Я вам скажу, що почти кожен мер говорив, що ну, ми изучили ситуацію, посоветовались с санитарно-эпидемиологической службой, ну, теми, кто есть сегодня, да, хотя ее ликвидировали ранее, и так далее. Приняли решение, что вот какие-то рынки могут работать, потому что там даже безопаснее, чем в супермаркетах. Это свидетельство того, что ну, центральная власть принимает решения на местах, есть факт неповиновения, там невыполнения этих рекомендаций. Это свидетельство того, что, очевидно, люди не усвідомлюють цю загрозу небезпеки. Так от, ті, хто вважає, що це нормально, я скажу, що ця зараза, коронавірус, убиває. Убиває. Якщо вони сліпі і глухі, хай подивляться дані, що відбувається в усьому світі. 150 тисяч людей загинуло. І скільки ще загине, одному Богу відомо. Мільйони можуть загинути. В Україні не 6 тисяч хворих, а дай Бог, щоб 600 тисяч обійшлися цифрою. Бо коли провести масове тестування, ми тільки тоді зрозуміємо обсяги. І це треба негайно робити, і не боятися цього робити. Ну, це правда. Україна одна з стран в Європі, в яких менше всіх тестувань. Тому на кладбищі зачіски немає, і манікюра немає. І ті, хто не розуміє масштаб цієї небезпеки, вони просто не усвідомлюють. Про сказанное президентом во время этого фильма, да, который сегодня и в нашем эфире, в эфире нашего телеканала был презентован немногим ранее. Давайте послушаем фрагмент его комментарий про войну в стране и о том, как президент высказался в отношении того, как скоро удастся ее закончить. Я впевнений в том, что за мою каденцию мы закінчимо цю війну. Впевнений особисто. Я говорив, що я готовий чекати один рік, готовий працювати один рік. Якщо він не буде працювати, мінський процес, то ми будемо міняти тактику. Ми до цього готові. Рік ще не пройшов. Ну, обнадіжуючи, Олег Валерійович. Зеленський не може закінчити війну, тому що не він її починав. І не Україна її починала. Війну почала Росія, Путін. І закінчити її може Путін. В Україні вихід тільки один. До тих пір, поки Путін продовжує до нас війну, оборонятися, ставати сильнішими, нарощувати наші військові потужності. Тому що іншого способу зупинити агресора зі зброєю в руках, пацифізмом і причитаннями, ти його не зупиниш. Які ми бачимо реалії? Припинили фінансування Павлоградського хімічного заводу, який виготовляв необхідні компоненти для ракет українських. Фактично зупинена ракетна програма в Україні. Я вважаю, це злочин проти національної безпеки. Тому що в найскладніші часи треба останнє віддати, але створити ракетний щит над Україною, щоб мати гарантію не нападу на нашу країну. Ми зробили величезну помилку в 94-му році, відмовившись від ядерної зброї. Якщо в нас сьогодні немає можливості відновити ядерний потенціал, то хоча б ракетний, без ядерних боєголовок, ми повинні це зробити. Для цього є всі можливості. І зрозуміло, що треба зробити усе, щоб наблизити час миру. Але не все залежить від України. На превеликий жаль. Я хотів би теж, знаєте, десь нажати на кнопку і закінчити війну. Ну, на цьому поприщі давайте будемо справедливі, Олег Валерійович. Є досягнення. Президент об этом теж, якщо не ошибаюсь, сказав. Він сказав, що розморожен, розблокирован нормандський процес. Була встреча, да, которой не було до этого при Порошенко на протяжении 3 с небольшим лет. Трехсторонняя контактная группа работает активнее. 3 этапа обмена пленными состоялись. И с определенной регулярностью в формате всех на всех эти обмены имеют место быть. Освобождение удерживаемых лиц. То есть трудно отрицать то, что вот на этом на фланге обеспечения мира и переговорного процесса есть подвижки. Я дуже хотів би, щоб Зеленський досягнув мети, з якою він йшов на вибори. Тому що відновлення території, відновлення миру в Україні, повернення Донбасу, повернення Криму, хто з українців цього не хоче? Всі ми хочемо, щоб припинилась литися кров, щоб припинилась війна, щоб припинили вбивати наших людей, щоб російські агресори припинили брати в заручники. Але треба дивитися на реалії.
Мета Москви полягає у знищенні України. Вони намагаються нам сьогодні нав'язати парадигму через Мінський процес, фактично кремлівський план про сепаратизацію, про федералізацію країни, проведення виборів на тій території без відновлення контролю за державним кордоном, без чесного, об'єктивного виборчого процесу. Це неможливо. Тому що це приведе до розвалу країни. Нам під розмовами про мир хочуть просто розвалити країну. От яку перспективу нам готує Кремль. Тому єдина можливість досягнути миру, повернути території – це бути сильними. І безумовно не забувати про гуманітарну місію. На Донбасі, на окупованій частині Донбасу мільйони наших людей, які стали заручниками російської агресії, які втратили дім, втратили роботу, які не лежачі, не ходячі, старики, хворі і так далі. От Україна через Міжнародний Червоний Хрест, через гуманітарні організації, через будь-які засоби повинна максимально робити все, щоб дійти до цих людей, підтримати їх і не забувати про них. Сьогодні добра новина в цьому контексті з'явилася, можливо, найближчим часом це і до телеглядачів. Відбудеться відеоконференція голів МЗС країн Нормандської четвірки. Ми чекали, що, можливо, навіть у відеоконференції відбудеться зустріч лідерів країн Нормандії, але цього немає. Але є на рівні голів міністерств закордонних справ, це теж добре, тобто цей перемовний процес не зупиняється. Будемо спостерігати за цим процесом. А з Олегом Ляшком зараз продовжимо говорити про ключові тези, які озвучив Володимир Зеленський, зокрема, про те, що вважає головним досягненням свого першого року президентства. Просто зараз про це. Перемоги, каже президент, пане Олеже, закон про імпічмент, закон про зняття депутатської недоторканності, Верховна Рада за віком молодша, ментально вона інша і показує результат – 180 законів за 8 місяців. Мені здається, що чим менше вони працюють, тим краще для людей. Щодо того, що вона молодша, ну, не все старе погане, не все нове хороше. Коли ми бачимо у Верховній Раді педофілів, насильників, боровів, які повій туди викликають у Верховну Раду, а чому вони досі сидять з мандатами? Тому нехай не розказують, яка хороша рада. Далі. Щодо, які там ще перемоги ви сказали? Ну, імунітет депутатський. Закон про імпічмент. Так от закон про імпічмент прийняли такий, що його неможливо взагалі провести. Для того, щоб ініціювати процедуру імпічмента, треба 3/4 голосів парламенту. Це суперечить Конституції, де всього 226 голосів треба для початку процедури імпічмента. Тобто, насправді, прийнятий закон про імпічмент повністю блокує саму процедуру проведення імпічменту. Щодо зняття депутатської недоторканності. Прийняли закон, який дозволяє порушувати кримінальну справу проти народного депутата виключно генеральному прокурору. Тобто генеральний прокурор, який призначається президентом, по команді бере, порушує кримінальні справи. Крім того, якщо, наприклад, провести обшуки чи заарештувати майно народного депутата, він має бути повідомлений за тиждень до проведення судового засідання. Да він за тиждень на свою собаку перепише все своє майно. Оце отакі зміни, насправді, і ми бачимо, кого переслідують. Переслідують опозицію, але нікого не переслідують від влади. Тут навіть можна спростити. Хоча корупційні скандали у владі. Скільки депутатів притягнуло до відповідальності після зняття депутатського недоторканності? Ні одного. Поки, за рік. Покажіть, кого посадили. Де ті обіцяні посадки? Тут скликання можна задати, пам'ятаєте, Олег Валерійович, з багатьох зняли імунітет депутатський, і що? Хто у нас сьогодні? Тому що правоохоронна система виконує політичні замовлення. Коли Герус запустив в Україну російську електрику, мене хотіли посадити за те, що ми проти цього боролись. Не Геруса... Ну, ви його потріпали тоді, Олег Валерійович, так, серйозно. Дивіться, його ще доля потріпає, у нього все ще попереду. Усі ті, хто знищив робочі місця сотень тисяч людей в Україні, вони будуть за це відповідати. Так от, замість того, щоб притягувати до відповідальності тих, хто знищує в Україні енергонезалежність, робочі місця людей, вони хотіли посадити мене. Це показує політичну мотивацію діяльності правоохоронної системи. От зребошапки ліплять сьогодні святого реформатора прокуратури. Він особисто дзвонив, давав команди порушувати проти мене кримінальні справи. Дзвонив прокурору Київської області, Кирічук там із Волині такого перевели. І бачите, чим закінчив? Ні, ще для них це не закінчилося. Ну що, рабошапка вже... Закінчиться тоді, коли будуть вироки.
І ми зробимо все, щоб ці справедливі вироки були за фальсифікації кримінальних справ. От, знаєте, головне очікування було так звані посадки, які мали відбутися весною. Це з частини президентської кампанії, да, Володимира Зеленського. І от про це в фільмі говорив також глава держави. Ось що сказав. Президент не може впливати на правоохоронні органи, але викликати і питати, де результат, повинен. Кількість відповідальних за криміногенну ситуацію повинна скоротитись, а судову систему треба перезавантажити, сказав Володимир Зеленський. Для того, щоб перезавантажувати судову систему, треба починати з районних судів. Це перше. Друге. Так рік уже президентство. А чого ж не перезавантажили? Скільки треба ще років, щоб перезавантажити судову систему? Я б це зробив, будучи президентом, за 2 місяці. Я б розігнав би всіх суддів і оголосив би нові конкурси. Я б розігнав би всі ці антикорупційні органи, ліквідував би їх усі, уніс би відповідні, користуючись правом законодавчої ініціативи, уніс би закони, ліквідував би їх. НАБУ взагалі треба зробити структурою у Державному бюро розслідувань чи Генеральній прокуратурі. Те саме всі ці інші правоохоронні органи, які мільярди на їхнє утримання, а вихлопу, як з козла молока, крім політично мотивованих переслідувань. У президента для цього є всі повноваження. Право законодавчої ініціативи, глава держави. Чому за рік нічого не зробили? На кого? Хто сьогодні їм заважає? Парламентська більшість їхня, уряд їхній, весь контроль за правоохоронними органами їхній. Що їм заважає? Посадки зробити, корупціонерів посадити, гроші вернути, справедливість вернути в країну, перезавантажити судову систему. Хто їм заважає? Ну, хтось скаже, ну не все так швидко за один рік. А скільки? Ну, все встигнути. А скільки треба? Я розумію, що якби вони казали не все швидко за тиждень чи за місяць, за рік достатньо можна було зробити. А що зробили? Землю роздерибанили. Чумна рада під час пандемії коронавірусу прийняли закон про розпродаж української землі. Фактично про демонтаж української державності. Це вони встигли зробити, щоб кредит Міжнародного валютного фонду отримати, який розкрадуть і роз'їдять. Тому насправді заважає відсутність компетентності, досвіду і знань, що треба робити. От про землі сказав президент. Мораторії зняли, українці стали власниками землі. Це вже важливий початок, сказав глава держави про земельну реформу. От бачите, це дві різні позиції, два різних світи, два різних погляди про земельну реформу. Хтось каже, ну нарешті українці стали власниками своєї богом даної землі, а хтось каже, навпаки, віддали транснаціональним корпораціям і латифундістам. Той, хто розказує, що українці стали власниками своєї землі, він або дурак, який нічого в цьому житті не розуміє, або ніколи не був в українському селі. Нехай поїдуть із Києва, із затишних печерських пагорбів в українське село. І подивляться, як українці стали власниками своєї землі. І чи є в них взагалі шанс стати цими власниками, коли у них немає грошей, от оцінюють вартість 1 гектара землі орієнтовно 1,5-2 тисячі доларів. Да? Де фермеру взяти 100 гектарів – це 200 тисяч доларів. Де фермеру взяти 200 тисяч доларів, щоб купити 100 гектарів землі? А латифунді сконцентрують через підставних людей сотні тисяч гектарів у своїх руках. А потім їх перепродають. І на рівному місці зароблять мільярди. Вони ж самі визнають, що вони цей закон про ринок земель прийняли, бо це була вимога Міжнародного валютного фонду. Це повинно робитись не для Міжнародного валютного фонду, а для відродження села. І для того, щоб є стаття 13 Конституції України, яка говорить, що народ, український народ, є власником української землі. Те, що сьогодні зроблено, продаж землі, це не конституційний закон, тому що насправді народ позбавлять права власності на цю землю. Тому я зроблю все, щоб скасувати цей закон. Ну, так, да, є очікування про те, що він буде скасований в політиків, які проти виступають. Ну, він запрацює через рік, тобто ще до того, як ринок буде відкритий, лише для фізичних осіб-підприємців має ще рік минути. І для українських політичних реалій такий серйозний проміжок часу. Я сподіваюся, що він не запрацює, що до того часу відбудуться парламентські вибори і новий парламент, де ми переможемо, ми змінимо цей закон. Дивіться, щодо реалій. Ви позбавили фактично українців права на землю. От кажуть, українці стали власниками землі. А жителі міст, які не отримали свій пай, як вони сьогодні мають можливість його отримати? Я вважаю, що абсолютно неправильна земельна реформа, яку запропонувала влада. Ми пропонували альтернативу. Це власники паїв, які хочуть продати свій пай. Будь ласка, до державного земельного є люди, які хочуть продати свою землю. До державного земельного банку створити державний земельний банк. Туди продати за ринковою ціною, банк викуповує пай і потім здає в оренду. Є маса бажаючих людей в Україні орендувати, обробляти цю землю. Будь ласка, здавайте.
давай в оренду, нехай йдуть і доходи до бюджету, нехай людина заробляє, платить податки, земля залишається в власності української держави, і потім далі приходить тим, хто буде її орендувати. А сьогодні нас фактично прирікають на те, щоб українська земля – це і Україна була як сировинною колонією. Весь світ бореться за ресурси. От сьогодні наш ключовий ресурс – це земля, який ми ризикуємо втратити. І будемо закуповувати із-за кордону зерно, макарони, булочки і все інше, тому що масово вивозять з України. Тому я вкотре звертаюся до уряду заборонити вивіз зерна з України. Тому що врожай цього року буде точно гірший, ніж в попередньому році. Зима була без снігу, води немає, вологості немає, і це означає, що буде менший врожай. І щоб не росли ціни на хлібобулочні вироби, тому що від цього страждають найбільш вразливі категорії громадян з низькими доходами, уряд уже зараз повинен все зробити для того, щоб не було дефіциту зерна і робити інтервенції, які дозволять стабілізувати ціни на хлібобулочні вироби. А вони масово вивозять за кордон зараз зерно, наживаються, а потім ми будемо втридорога купувати, як маски. Спочатку в січні-лютому з України вивезли всі захисні там засоби. Там теж було б непогано знайти відповідальних, да, і винних, і покарати. Тому що ми всі бачили кадри, як ящиками, да, українськими вивозили. І це, зокрема, ну, була справа в ДБР. Пам'ятаєте, щодо халатності, да, колишнього уряду, прем'єр-міністра і Гончарука, митників. Згадайте цю відому історію, що показало іспанське телебачення, що ну, вивезли маски. Ну, я ж про це говорю, да. 204 тисячі респіраторів, БУК-3. Голова Державної митної служби Нефьодов на виправдання, що, мовляв, це не контрабанда, виставив митні накладні. Тільки він же не додивився, а там вказана ціна цих респіраторів. Так от вони вивезли, задекларували митну вартість цих респіраторів по ціні гривня 84. Один респіратор, найкращий, БУК-3. У той же час аналогічні респіратори лікарні в Одесі, лікарні в Харкові купляли по 90, по 100 гривень. Тобто масово з України вивозять товар по заниженій митній вартості, щоб не платити податки і митні платежі до бюджету, а потім питають, де взяти гроші. От вам рентабельність. Перекрийте ні, рентабельність для корупціонерів і для мародерів. Да, 200-300%. А мільярди втрачає бюджет. А Павлін Нефьодов ходить по БДСМ-клубах ночних у той час, коли контрабанді по занижених цінах вивозять цю вартість. Тому треба звільнити голову Держмитслужби, який собі 600% премії нарахував за те, що вивезли по 2 гривні за маску. Покарав себе премією. Да, в 600%. Звільнити голову сурово Держмитслужби і перекрити контрабандою. Мільярди підуть до бюджету і гроші на підтримку медицини. Мені сподобалась історія. Ігор Уманський, да, екс-міністр фінансів, після відставки багато таких серйозних заяв зробив. Да, там відкриті відповідні кримінальні провадження про це. Але от мені сподобалось, сьогодні прочитав пост очільника Офісу президента Андрій Єрмак, взяв його своїм радником і сказав, що взяв для того, щоб ми розслідували все, що, ну, про що свідчив, да, пан Уманський, і поставили крапку у цій справі, зрозуміли, про що йдеться, хто крав на митниці, у податковій, і відповідальні знайшлися все ж таки. А чого Уманський не робив цих заяв, коли обіймав посаду міністра фінансів? Це теж непогане запитання. Це одне питання. А друге, коли ви вже задали про Єрмака, я вважаю, що взагалі було правильно, щоб Зеленський відсторонив Єрмака від керівника Офісу. Є оприлюднена інформація про плівки, де... Вас послухати, всіх треба відсторонити, Олег. Безумовно, усі, хто продає посади, усі, хто торгує впливом і корупцією, яке вони мають право займатися державною службою. Я хочу, щоб ми, у нас 3 хвилини, мені підказують колеги, до завершення. Я хочу, щоб ми встигли запитання від глядачів зачитати, які от я отримав і на планшет, і у всі месенджери, зокрема. Ну, будь ласка, дайте от мені про дуби. Про дуби – це що за історія, Олег Валерійович, запитання? Одну секундочку. Що ви висаджуєте дуби, я це в планшеті бачив, висаджуєте дуби у час карантину. Це що? Сьогодні день землі. Ага. На превеликий жаль, нашу чудову землю, де ми живемо, і природу, людство просто варварськи знищує. Я до Дня землі разом з Росітою, ми посадили 100 дубів. На вулиці. Причому з різних боків вулиці. І там, де мій будинок, і з протилежної. І я дуже хочу, щоб це стало прикладом для інших. В кого є які можливості? Посадіть дуб, посадіть квітку, посадіть кущ. І чим зеленіша буде наша рідна країна, тим краще буде. Тому що оці пилові бурі, які в Києві, це наслідки варварського вирубування лісів. Коли вирубується заради наживи, але не відновлюється лісовий фонд. І від цього страждаємо ми. А уявіть, як житимуть наші нащадки, коли ми нічого їм не залишимо. Тому треба
треба, коли є можливість, треба зробити все, щоб наша країна була зеленою і квітучою. Ольга з Києва, ще одне запитання, встигнемо. Працювати, заробляти гроші заборонено, а бібліотеки уряд хотів відкривати. Коли ми заживемо нормальним життям? Я не можу зрозуміти, чого люди так проти цих бібліотек. Мені здається, що бібліотеки – це чудово, коли є можливість просто взяти, піти у ту бібліотеку і почитати книжку. Сьогодні книжку. Всі ж електронні книжки читають, Олег Олегович. Дивіться, бібліотеки не винуваті, музеї і бібліотеки не винуваті. Тому що якщо ти хочеш його в житті досягнути, повинен читати. Книга – це кладезь знань. І я в дитинстві в інтернаті, коли мої однокласники десь там курили чи вікна били, я перечитав всю шкільну бібліотеку. Тому я хочу порадити, що коли є сьогодні можливість піти в карантині в бібліотеку, підіть і прочитайте розумну книжку. Можливо, вона вам допоможе в житті чогось досягнути. На цій наддобрій пораді і надважливій від Олега Ляшка будемо завершувати. Дякую за розмову, пане Олеже. Спасибі за зустріч.